Народний талант живе у Калуші. Вірші з його уст – наче вода з моря, лються безупину. 52-літній калушанин Федір Костур почав писати вірші, коли йому було 10. Відтоді любов до поезії не полишає і досі. Чоловік спеціальної освіти немає, утім, зізнається, це хобі на усе життя. Нині народний письменник змагається за звання кращого автора гімну до Євро-2012. В основі оди європершості – патріотична народна пісня «Уй на горі та жінці жнуть». Ковпір, всі роки прагнуть наші футболісти, славні козаки. Ми всім серцем боліваєм, силу духу піднімаєм, до снаги вам нагороди золоті. Федір – фанат футболу ще той. Зізнається, якщо обирати між побаченням з жінкою та переглядом матчу, перемагає футбол. Чоловік каже, національній збірній не вистачає любові до України. З прикрістю спостерігає за своїм улюбленцем Андрієм Шевченком, який практично ніколи не спілкується рідною мовою. Тож калушанин у такий спосіб закликає – хлопці, схаменіться, ви ж українці. Підставлю я плече, як Тарас сказав чудово, не з кулеметом, не з мечем. Я насторожу, коли їх поставлю слово. От тому, якщо наші футболісти стануть патріотами, навчуся слова гімну України, перемога нам гарантована. Це не перший гімн, який створив Федір. У його творчій скарбничці – власна версія державного гімну України. Текст надсилав у свій час офіційній комісії. Утім, йому відмовили. А ще є оспівування природних дарів лісу на жартівливу манеру. Ти не лий меду до квасоль, мед і олія, до чаю картоплі й грибів. Таку шалену любов до поезії Костури вітають. Син Юрій пишається творчістю батька. Каже, це приносить радість не лише авторові, а й багатьом людям. Посидить, може, так раптом пару десяток секунд задуманим, бере, якщо десь якесь застілля, бере серветку, ручку, пише віршик, і воно виходить само по собі, і дуже легко, дуже відкрито, і дуже весело. Конкурс на найкращий неофіційний гімн Євро-2012 триває. Переможець отримає державне визнання і 50 тисяч доларів винагороди. Утім, гроші для калушанина не панацея. Головне – обрати патріотичний текст оди Єврочемпіонату, який повинен стати талісманом для української збірної. Оксана Дудій, Андрій Шкварлас, Калуша. Новини на Вежі.